нас постійно падає канал, але ми знову поновлюємо, щоб транслювати вам, що знаходиться на Михайлівській площі зараз. Ви знаєте, ви панули добре, але в мене так не так. Понімаєте? Я не знаю, я там брала. Люди приносять їжу. Люди готуються надовго вже. А можна чая чуть-чуть? Все буде теж. А от бачите все, що несуть. Місіло, а ви можете зайти і подивитися? Можна, так? Дякую, так. Галя, я покидаю. Люди розмовляють і допомагають з їжею на Майдані, на Михайлівській площі. Носять їжу, воду, хто в термосах може води гарячої принести, приносять чаю, бо тут немає ні генераторів, ні електрики. Це те гаряче, що зараз є. На секундочку, зараз проживемо трансляцію, одну секундочку.